На засідання суду позивачі не прийшли. Їхню позицію озвучила представниця Оксана Притула. Повноважень щодо встановлення статусу національного меморіального кладовища, прийняття таких рішень ні виконавчий комітет, ні навіть Тернопільська міська рада не має. Відповідно, виділяти території для почесних поховань – це одне, а визначати статус національного меморіального кладовища з відповідними правовими наслідками – це зовсім інше. Для того, щоб показати, в чому саме полягають порушення права позивачами, додали докази, які суд услідив в матеріалах справи. Це вимоги про достатника, про те, щоб демонтувати споруду, яка в результаті була демонтована. Стосовно Гинди і Башнянин, це були їхні звернення про те, що вони не бажають встановлювати такі споруди, однак їм повідомлено про те, що такі споруди будуть встановлені в 2024 році. Далі слово надали представнику відповідача виконавчого комітету Тернопільської міської ради Роману Друзюку та представнику третьої сторони комунального підприємства «Ритуальна служба» Назарію Редькві. Рішення виконавчого комітету прийнято у спосіб порядку на підставі законів та Конституції України. Прошу суд зважити на обраний позивачем спосіб захисту, на суспільний інтерес, який впливає на суспільний інтерес, а також на права третіх осіб, порушення яких можливе у разі задоволення позову судом. Відповідно, в зв'язку з цим прошу суд відмовити задоволення позовної заяви повністю. Прошу суд відмовити в задоволенні позовних вимог повністю. В суді не було надано чітких пояснень, на які саме права позивачів впливає положення про пантеон героїв Тернополі. Я вважаю, що воно є чинним і ритуальна служба проводить свою діяльність відповідно до чинного законодавства. Третьою стороною в суді також є рідні загиблих захисників, які згодні з рішенням міськради про пантеон героїв Тернополя. Одна із них – Наталія Соломон. Прошу відмовити, бо в задоволенні позову, бо все-таки наші діти, чоловіки достойні бути похованими на почесному похованні і щоб воно мало статус почесного поховання. Після обговорення суддя Андрій Осташ оголосив рішення. Суд вирішив у задоволенні позову статника Олега Богдановича, Гинди Василя Григоровича, Башняни Надії Михайлівни до виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер 975 від 16 серпня 2023 року про погодження положення про пантеон героїв Тернополя відмовити. Нагадаю, пантеон героїв у Тернополі почали зводити на алеї героїв Миколинецького кладовища у серпні 2023 року. На це виділили 14 мільйонів гривень із міського бюджету. Про це 9 серпня 2023 року розповів Суспільному директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.